Доброго ранку. Ви дивитеся програму «Ранок на Алтаві» в ефірі рубрика «Юридичний ранок». І в нашій студії начальник відділу організації надання безоплатної вторинної правової допомоги та роботи з адвокатами 2-го Полтавського місцевого центру з надання безоплатної вторинної правової допомоги Юлія Михайлівна Пирлик. Доброго ранку вам. Доброго ранку. Сьогодні пропоную поговорити про безоплатну правову допомогу внутрішньопереміщеним особам, але, мабуть, таки розпочнемо взагалі, узагальнено, про вторинну і первинну правову допомогу. Так. Хотілося б нашим глядачам нагадати, що ж таке безоплатна вторинна правова допомога. Безоплатна вторинна правова допомога – це вид державної гарантії, що передбачає створення рівних можливостей для доступу громадян до правосуддя. Безоплатна вторинна правова допомога включає в себе такі види правових послуг. Перш за все, це захист, представництво інтересів осіб, які мають право на безоплатну вторинну правову допомогу в судах, в органах державної влади, органах місцевого самоврядування та перед іншими особами. І третій вид правових послуг – це складання процесуальних документів. Юлія Михайлівна, скажіть мені, будь ласка, а отож, хто є суб'єктами власне права і хто має право на безоплатну вторинну правову допомогу? Суб'єкти права на безоплатну правову допомогу, вони, ці категорії, закріплені законом про безоплатну правову допомогу безпосередньо в статті 14. Це великий перелік осіб, які мають право скористатися цією допомогою. І почну по кожній категорії розповідати. Перша категорія – це інваліди. Тобто особи, які отримують пенсію чи допомогу замість пенсії по інвалідності, яка не перевищує середньомісячний її розмір, не перевищує 2494 гривні. Також малозабезпечені особи, якщо їхній сукупний місячний дохід не перевищує теж 2 прожиткових мінімумів. Для працездатних осіб це 3200 гривень, для непрацездатного віку осіб це 2494 гривні. Також право на безоплатну правову допомогу мають діти-сироти, діти, позбавлені батьківського піклування, дітки, які перебувають у складних життєвих обставинах, а також діти, які постраждали від військових конфліктів. Також суб'єктами є і внутрішньопереміщені особи, а також особи, які на сьогоднішній день тільки претендують на отримання статусу внутрішньопереміщеної особи. Також послугами системи безоплатної правової допомоги можуть скористатися учасники бойових дій та інші особи, на яких поширюється дія закону про статус ветеранів війни та гарантії їх соціального захисту. Під юрисдикцію нашого закону підпадають і біженці, тобто особи, які потребують тимчасового захисту в нашій країні, а також реабілітовані особи з питань саме їхньої реабілітації. І також це є особи, щодо яких в судах розглядається питання про позбавлення їх цивільної дієздатності, обмеження цієї дієздатності чи поновлення дієздатності фізичної особи. Оце такі категорії громадян мають право на безоплатну вторинну правову допомогу. І все ж таки, давайте зупинимося на головній темі нашої розмови, все ж таки на внутрішньопереміщених особах. Хотілося б дізнатися, які саме правові послуги можуть отримати внутрішньопереміщені особи. Внутрішньопереміщених осіб, згідно нашого закону, можна поділити на 2 категорії. Це внутрішньопереміщені особи, які вже мають цей статус, тобто отримали довідочку про взяття на облік внутрішньопереміщеної особи, та громадяни України, які тільки подали заяву про отримання такого статусу. Внутрішньопереміщені особи, які вже мають цей статус, вони мають право як на первинну правову допомогу, так і на вторинну правову допомогу. Тобто на захист, представництво інтересів в суді і на складання процесуальних документів. Громадяни України, які тільки претендують на отримання такого статусу, вони мають право на правові послуги тільки з метою захисту їхніх порушених прав в період отримання такої допомоги, тобто до моменту отримання такої довідочки. Скажіть, будь ласка, а яка кількість взагалі внутрішньопереміщених осіб? Є якась статистика? Вже скористалися послугами? Так, у 2016 році до нашого 2-го Полтавського місцевого центру звернулося такі 13 внутрішньопереміщених осіб. 2 з них отримали адвоката для представництва інтересів у суді. Це були питання, одне питання – це було захист прав потерпілого в кримінальному
провадженні. А інше питання – це було оскарження ненадання соціальних виплат сім'ї з дітьми. Скажіть, будь ласка, ще мене цікавить уточнююче запитання. На них також розповсюджується на внутрішньопереміщених осіб питання щодо їхньої фінансової забезпеченості? Ні, не розповсюджується. Хочу наголосити, що на початку 2017 року до нашого закону про надання безоплатної правової допомоги саме було внесено категорію внутрішньопереміщеної особи. У 2016 році такої категорії не було. І внутрішньопереміщені особи, вони не обмежені їхніми фінансовими можливостями. Тобто внутрішньопереміщена особа має право звернутися до нас незалежно від її фінансового стану. Вона звертається до нас, подає паспорт, ідентифікаційний код і довідочку про статус внутрішньопереміщеної особи. І якщо в цієї людини вже є спір до суду, тобто є, то вона вже має право скористатися послугами адвоката чи штатного юриста. І в зв'язку із змінами до нашого закону, то уже за 3 місяці цього року до нас звернулося 36 внутрішньопереміщених осіб, тобто в 3 рази більше, оскільки вони тепер є нашою прямо категорією для надання безоплатної вторинної правової допомоги. Можете згадати приклади таких найбільш болючих питань, скажімо так, з якими зверталися до вас внутрішньопереміщені особи? Внутрішньопереміщені – це всі життєві питання, які виникають в нашому буденному житті. Це, перш за все, пенсійне забезпечення. Це дуже багато пенсіонерів, які переїхали на нашу територію. Неотримання пенсії, перерахунок пенсії. Було питаннячко у нас шахтарське пенсія, там підтвердження пільгового стажу звертався чоловік вже похилого віку. Спадкування. Дуже багато питань спадкування, відкриття спадщини на території тимчасово окупованій на сьогоднішній день. Визнання факту смерті та народження, які відбуваються на тій території, а рідні мають право тут ці факти офіційно визнати на території України. Скажіть, будь ласка, чи звертаються до вас внутрішньопереміщені особи, щоб ви допомогли їм отримати саме довідку внутрішньопереміщеної особи? Поки що таких питань у нас не було. Тому я думаю, що у нас управління соцзахисту працюють належним чином. З такого питаннячко не було. Уже тільки такі більш питання життєвого характеру. Ну, а взагалі, скажіть, будь ласка, яка, можливо, додаткова ще робота проводиться з внутрішньопереміщеними особами? Якісь консультації надаєте? Ну, взагалі... Одним із завдань на сьогоднішній день центрів надання правової допомоги є правопросвітницька робота. І нашим центром, і всіма центрами в Україні проводяться багато семінарів, круглих сторів, лекцій та тренінгів саме для внутрішньопереміщених осіб. Проводимо ми їх на базі Полтавського міського центру зайнятості, проводимо на базі територіального центру з надання соціальних послуг, в освітніх навчальних закладах проводимо. Ряд семінарів нами було проведено за підтримки благодійної організації «Світло надії». Проводили ми їх, я безпосередньо брала участь це в містах Горішні Плавні, в місті Миргород, в місті Полтаві. Тобто, де найбільше зараз у нас проживають внутрішньопереміщені особи. Метою цих заходів було саме довести до відома наших внутрішньопереміщених осіб про їхні права і про механізми захисту їхніх прав як на національному рівні, так і на регіональному рівні, саме за допомогою нашої системи безоплатної вторинної правової допомоги, щоб вони знали про те, що ми є, і що наша допомога дієва, і нею можна скористатися. Як можуть скористатися, зокрема, і внутрішньопереміщені особи, і взагалі громадяни, які підпадають під ті категорії, які ви вже називали? Так. Для того, щоб отримати кваліфіковану допомогу, як первинну, так і вторинну, будь-яка особа, громадянин України, навіть біженець, іноземець, має право звернутися до центру чи бюро правової допомоги за місцем фактичного проживання і отримувати правову консультацію, роз'яснення, а також допомогу у складанні заяв непроцесуальної скарги, непроцесуального характеру. Якщо ж особа є пільговою категорією, так то скажемо, категорія, яка підлягає під дію нашого закону і має право на безоплатну вторинну правову допомогу, вона теж має право звернутися до будь-якого центру та бюро, подати відповідне звернення, паспорт, ідентифікаційний код і той документ, який
який підтверджує її належність до пільгової категорії громадян. Якщо внутрішньо переміщена особа, я говорила, то це довідочка внутрішньо переміщеної особи. Якщо інвалід, пенсійне посвідчення, його доходи, тобто пенсію. Якщо дитинка сирота, то вона то від імені неї звертається і законний представник і надає документ, що підтверджує повноваження законного представника. І так далі по кожній категорії подається підтверджуючий документ. Потім центром приймається рішення про надання цієї допомоги і надається адвокат для представництва вже цієї особи у суді чи для складання процесуальних документів. Можна ще отримати консультацію, я знаю, в телефонному режимі. Так, працює гаряча будь ласка, ми відкриті до спілкування, надаємо консультації. І якщо ви звернетеся безпосередньо до другого Полтавського центру з надання безоплатної правової допомоги, то це телефон 56-02-88. І знаходимося ми за адресою вулиця Європейська, 37/40. Якщо ви хочете звернутися, то в нас ще є телефон гарячої лінії, який є безкоштовний для всіх стаціонарних та мобільних телефонів. Це 0800-213-103. Що ж, я вам дякую за цікаву та змістовну розмову. Шановні друзі, я нагадую, що у нашій студії була начальник відділу організації надання безоплатної вторинної правової допомоги та роботи з адвокатами другого Полтавського місцевого центру з надання безоплатної вторинної правової допомоги Юлія Михайлівна Пирлик. А ви дивилися рубрику «Юридичний ранок».